Олександра Кірєцева – студентка Донецького медичного університету, також голова молодіжного журі конкурсу «Найкращі вчителі Приазов'я». Щоб зрозуміти, який педагог потрібен учням, дівчина провела опитування серед маріупольських дітей. С маленького до взрослого все говорили, что учитель должен быть добрый, он должен быть понимающий, он должен входить в состояние ребенка, чтобы он понимал то, что ребенок хочет. И тогда ему будет интересно с преподавателем. Без купи документів і відкритих уроків. Кращого викладача оберуть за підтримки групи «Мединвест». Переможе педагог, який готовий до змін і хоче створювати нову українську школу. Написати невеличке есе. Школа має бути місцем щасливих людей. Розкрити успішність свою та успіх дітей, яких вони навчають, не лише в освітній діяльності, а й взагалі. І розкрити стратегічні питання, як же повинна розвиватися освіта в майбутньому, для того, щоб наші діти були успішними і щасливими. Родзинкою цьогорічних змагань називають фестиваль освітніх практик. Найкращі педагоги України погодилися приїхати до нашого міста, аби поділитися секретами успіху. Ми хочемо провести для наших педагогів маріупольських цікавий майстер-клас, щоб вони могли узнати щось нове, можливо, поділитися своїми яким-то опитом, або задати питання, які їх хвилюють. Діло в тому, що це ті педагоги к нам приїдуть, які змогли завоювати авторитет і у своїх колег, і учнів. Тобто їх манера преподавати знання, вона завораживає і вона мотивує дітей. Заявки на участь у конкурсі приймаються до 16 серпня. Подробиці можна дізнатися за телефоном 067 764 99 93. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».